Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ну що таке, дивіться, в двох словах, як я гострю плуга. Кузні немає, немає нічого, значить, відповідно, витягувати леміші нема чим. Береться диск. Отакий, лапки вже ці погострив. Саморобна шляпа. Значить, як гострю, беру дальній. Дальню відстань і тягну сюди. Погострив. Щось півподерця. Значить, добре погострив. Добре є. І так я їх гострю раз на рік. Не мені. Щоб зносилися так сильно, то ні. Просто от. Тягну сюди. Не роблю і сильно великий угол, і такий далекий, щоб не зразу не оцю кромочку постільки гострити, а отак здалека тягну, бачите, де слід. Тягну здалека і отака, така заточка. Раз на рік так заточую, поки проблем не було. Десь там чоловік писав, що важив на пошті цього плуга, і він 70 кг має. Дивіться, я можу одною рукою підняти 50. Хлопці, якщо тут 70, то я папа римський. От стоїть вага, от не можу, я не маю здоров'я просто, на жаль, його рипнути. Я 70 кг можу посунути, а вже 70 і 100, це вже є різниця трохи, вже 100 мені не даються. Я два рази спину зривав з тим плужком. Мішок з цементом чи мішок з цукром я підношу, підкидаю на витягнутих руках. А ця херня має побаля. Профіль 40 на 80, труба 4 мм. Наприклад, з такими самими корпусами рама 60 на 100 важить 150 кг. Типа, то ж нема вже різниці така велика в рамі. Якраз на тих 50 кг може бути. Корпуси стойкі все те саме. Це типа, бо це полегшена версія Віракса 2 по 25. Сам в нього до гори ногами дивляться. От. Я дивлюся, що Віталій, я канал лишу теж в описі. У нього ця проблема була. Підсував він, крутилося воно на дирках. Воно тут просто так обрізане, я не знаю чого так. Тут ніби все рівно. Типа по цьому. Я стріляв по цій фігні. То воно ніби тут рівно. Та й вроді би. Отут невелика різниця, польова доска і цим, там чуть-чуть зовсім, трошечки. Тут так само. Чуть-чуть, бачите, чуть-чуть косинець так получився. Бо рама просто з 2 по 20, а корпуса, бачите, як виставлені. Це, типа, на 2 по 25 вони мають відстань. Ну, це вже я скільки раз міряв, я вже не посчитаю. Це черіночок мій теж нагострений, все. Ну, відрізний диск ще. Ну, дві штуки, які будуть щось там відрізати. Побачимо зараз. Земля вроді би якраз люкс. Може завтра, післязавтра буду пробувати щось. Сьогодні вечірком, звісно, якщо ґрунт дозволить. Треба подивитися, що тут робиться. Ой-ой-ой. А, ні. Глина, бачите. Тут глина, блядь, тут. Тут амба. От же, що поробилося. Бачиш, як була засуха, то нічого не росло, все горіло, а бур'ян падлючий ріс. Йому не бійсь, блядь, не треба, ні води, нічого. То закон такий подлий. Все підгострив. Оце якраз той бур'ян підрізати, корчики ці. Це теж підгострив. Якраз, думаю, перекинув його якось там з горем пополам. Ще треба назад поставити. Польові доски. Цю штучку так само я гострю, бачите? О. Щоб тут був такий ніби трикутничок. Тут так само. Щоб тут був такий трикутничок в цій стороні. Він легше розриває просто пласта. Ну тут вже буде диск, там йому щось там трохи допомагати. І цей череночок, то я думаю, що буде ліпше. Такс. Добре, що я взяв на високих стойках. І всім кажу. Беріть на високих стойках, бляха, бо то велика проблема буде потім, як почне вам забивати. Тих 5-6 см різниці вони грають роль, як виявляється. Цікаво, що там Віталій, як він буде орати.
Дугружатель – файна штука для задніприводних тракторів, я всім його рекомендую. А пружина – це Діма дуже файно, Філік мені підказав з тою пружиною, йому велика подяка. Постараюсь не забути канал лишити в описі, в нього там багато саморобок, він винтові відкорезить і робить і так далі. Багато чого. Пружина – це люкс, дугружатель – теж люкс, але більше все одно користуюся зараз цією річчю. І для культиватора, і для окучника я користувався, і для плуга, само собою, це перша задача пружинного довантажувача. Думаю, того достатньо ви надивилися. Ну і знос досок, як вони йдуть, тут лишається фарба відповідно, а тут далі, вроді би, все рівномірно. І скрутиться, крутиться. Нормально. Такс, що то ще? Ага, задля повної, як то кажуть, картини, будемо всі ділянки урати не менше 20 сантиметрів. До 24, бо він глибше фізично урати не може, земля тоді пересипається. Був варіант наварити полосі тут, але я просто, в мене немає потреби урати на такі глибини. Не під що і не після чого. Тут домашнє господарство, то ніяке там фермерське і так далі. То певно ту модернізацію я лишу десь геть-геть-геть на потім, коли можливо, коли з'явиться додатковий трактор. Не на заміну йому, а додатковий. Масло будемо міняти перед оранкою. От стоїть Ватойл 80В90. Дякуючи Андрію, що мені подарував. Дякуючи Валентину, що організував. Хлопці, дякую велике. Просто низький уклін. Там вже щось Віталік Калпун там придумав вже. Вже щось їде. Ох, хлопці, бляха. Ну, хлопці. 100% поговорка ця, не мій 100 гривень. Не май 100 гривень, май 100 друзів. Давайте її інтерпретуємо українською мовою. Називається, хлопці завжди щось придумають мені. Я завжди кажу, хлопці, кажіть, що, може я щось для вас зможу зробити, бо то таке діло. Якраз за нагоди ти воше можна попідтягувати. Напевно, на 19 башка. Не. Хер, блядь, я одною рукою нічого не зроблю. Ну, попідтягуємо, якщо будуть подаватися. Якраз переверну, то вже треба це все перевірити, до чого є доступ. Плужочка готуємо зараз, получить тягла. Що плуг, що трактор. Ну, плуг менше, звісно. Що там та турбінка буде нам показувати. По розходу треба буде заміряти. Надіюся, що десь розход ще трошки впаде, можливо. Ну, ще зробимо стітку на те, що дійсно, що я буду йти на вищі передачі. На вищій швидкості, відповідно. Розход у нього по годинах. Дивлячись на нагрузку, значить, якщо я швидше зроблю якусь роботу. Відповідно, там чуть-чуть має бути менше по розходу. Все глянемо. Так, який далі план? Був план ще тут деякі модернізації робити. Не давав дощ, то були свята, то зараз вітер страшний, то відео, на жаль, не зніму. Але вже все для того готове. Нічого не буду казати, ті, хто мають знати, ті знають. Все готово для того, щоб зробити трошки з трактора, трошки інший вигляд у нього буде, чуть-чуть. Слегка. Ну добре, більше нічого не буду казати. Ну от і все, хлопаки. Огляди ті, що просили, десь трошки пізніше. У мене трохи біда з інтернетом. Десь треба купити буде модема з Київстаром. Того, що в нас вишку тепер поставили, Київстар. І вона чуть-чуть воює з Водафоновською. О, то вроді на телефоні інтернет нормальний, починає щось давати на комп'ютери і так далі. Там, і починається проблема. То я вже десь не знаю, десь пару рублів получу десь того Ютуба, чи звідки куплю того модема, щоб в мене буде веселіше знімати вже ті огляди і так далі. Бачите, сплошні проблеми. То з монітором були проблеми. Купили монітора. Добре. Супер просто. Потім модем з інтернетом тепер, блядь. Щось не дає нічого робити. Це як хтось наврік. Нічого. Потрошки. Я знаю, можливо, хтось по-іншому гострить, хтось гострить з цієї сторони і так далі. Я гострю з-під споду, так як я. Так як я знаю. А вже кожен як робить, то вже я. Я нікому не кажу, я просто показую, як роблю я. В кого є кузня, прекрасно. Кузня – це супер.
Це дуже добре. Витягнути бомба, лемеша витягнути треба, це супер. Ну, на жаль, немає в мене кузні близько. Якось воно буде. Все, дотягую болти. Жду трошечки, можливо, ще чуть-чуть земелька підсохне. І будемо, можливо, ще пробувати сьогодні дрепати оце, те, що я зробив, систему ніпеля. Скоро буде Європак-культиватор. Кстати, блядь, вже сказав. Ну, ладно. Ну, одним словом, там є деякі модернізації. Ну, і сівалочку побачите. Все побачите, сам вже хочу побачити. А наразі все посилання в описі на Віталія і так далі. Кому цікаво, на такий воплуг теж лишу, хто шукає. І ще потім розкажу, як ширина коліс впливає на те, чи можна того плуга вам поставити. В Шефенга 240, наприклад, є проблеми, а в Шефенга 350 проблем немає. Там колеса 7,5, там 9,5. Просто тут є маніпуляція, що плуга треба закинути до правого колеса. І за рахунок тої самої колії, але вужчих коліс, в Шефенга 240 є проблеми. В 244-го і в 350-го таких проблем нема. Мені люди повідомили, дякую, хлопці, що поділилися, ту інформацію треба буде подати, розказати і так далі. Точно такі плуги і на 24-ках повноприводних стоять, і все в людей нормально. Бо там ширша резина. Значить, от в чому зарита собака. Я вже, певно, 3 чи 4 відео зняв, що Шефенга дуже по-дурному зробили 240-го. Чого там колеса не 9,5? Я просто не можу зрозуміти. До останнього я не можу зрозуміти. Чого на таких вовонах 160-й Шефенга 9,5, а там 7,5? Ну от вбийте, я не розумію. Я розумію з одної сторони, як він був придуманий, що це прополочний трактор. Але і 9,5 спокійно в міжаддя всякі влазить і так далі. Тому я не розумію просто критично, що це було так настільки визначено вже заводом. З розрахунком на що? Був 240-й люкс з колесами 9,5. А чого він, блядь, ну, чого далі не випускали такі трактори, або не поміняли конструкцію Шефенга 240? Там вже стільки всього зробили в ньому. То це, примусова навіска, то передній радіатор, то блокіровку. Все поробили, блядь, коліс не можуть поміняти. Що за люди, блядь, такі? Вибачте, я вже трохи знервувався. Добре, будемо дотягувати. Посилання на Віталія на плуг в описі. Цікаво, що він там буде витворяти. Там плуг вже цей модернізований. Ну, мій теж трошки модернізований, то в нього ще й борона є, в нього з передплужниками. То, думаю, вам буде цікаво. Добре, тримайтеся, хлопці, і будьте всі здорові.